виступаємо в комітеті екології, в принципі, та і взагалі Закарпатська обласна державна адміністрація за те, щоб у нас на території області будувалися вітрові електростанції. Тобто ми повністю підтримуємо наявність вітряків. Ми знаємо, що вітряки є в Австрії, вітряки є в Угорщині, але що в Австрії, що в Угорщині ви не знайдете вітряки, які розположені, розміщені на хребтах. А особливо на хребтах, які є унікальними природніми об'єктами, так, наприклад, як Полонина Боржави. Вони хочуть їх побудувати на Боржавському хребті по самому хребту. Там полонинний покрив. Якщо що таке полонинний покрив, можна покликати сюди еколога, який 10 годин буде розповідати, і нам розповідають, що за 2 місяці вони його відновлять. Те, що формувалося десятки тисяч років за 2 місяці, а для будівництва потрібно просто шалені площі знімати ґрунту. І насправді екологічний вплив там приносить в рази більше шкоди, ніж, по суті, сама зелена енергетика. Тому ми намагаємося переконати інвестора запропонувати альтернативні місця розміщення. Тобто ми не кажемо, що якби ми проти вітряків. Ми навпаки кажемо, ні, хлопці, класна ідея, давайте будувати вітряки. Але вони кажуть, що ми хочемо там і все, тому що там роза вітрів на 3-5% буде давати більше вигоди. А ми кажемо, що ні, хлопці, 3-5% вигоди – це не та ціна, за яку ми готові віддати унікальний природній об'єкт. Треба завжди розуміти і пам'ятати, от, завжди, коли ми про це говоримо, що це сміття наше з вами спільне, ми самі його генеруємо. Відповідно, нам потрібно підвищувати відповідальність за те сміття, яке ми генеруємо, за продукти своєї життєдіяльності. Це є, по суті, концепція сталого розвитку, і зараз саме ми працюємо над тим, щоб наше законодавство стало більш схожим на європейське в цьому плані. Тому ми готуємо великий рамочний законопроект. Він буде стосуватися всієї України, не тільки Закарпаття. Це буде стосуватися це регулювання українського рівня. Взагалі по поводженню з відходами. Тобто ми маємо на законодавчому рівні спрямувати ці відходи і, відповідно, гарантувати інвесторам, так, що, наприклад, якщо вони забирають цю нішу, так, то вони мають гарантію, що в них буде ця сировина, відповідно, вони її знищують, переробляють. Тобто ми робимо меншу кількість звалищ, тому що поступово ці, якщо ми говоримо про сміттєспалювання, так, вони їх спалять поступово. Відповідно, десь в такому напрямку. Тобто готується великий рамочний законопроект. Рамочний – це той, що стосується взагалі концепції. Під нього готуються окремі законопроекти, наприклад, по поводженню із старою, так, це пластикові пакети і так далі, пластикові пляшки. Але ці законопроекти, вони будуть вже надбудовуватися на цей великий рамок. Ну, скорше за все, вона буде переглянута, тому що, як мінімум, вона неефективна. Якщо ви поїдете в міжгір'я, заїжджаєте за міжгір'я 1,5 кілометри, і за горкою, так, щоб ми не бачили, виросла нова гора зі сміттям. Якщо ми поїдемо на водосховище, неподалік Національного парку Синевир, ви знаєте, що воно все вкрите повністю шаром сміття, за який, по суті, ми вже потім, коли там вода піднімається, це все пливе в Європу, ми потім в судах програємо і платимо. В листопаді будуть великі парламентські слухання щодо взагалі екологічної політики на наступні 5 років. Тобто ми навіть не будемо брати зараз таку довгострокову. Ми розуміємо, що проблема є величезна. Якщо у нас ця стратегія не працює, нам потрібно щось срочно змінювати. Інвесторів бажаючих є дуже багато, тому що до нас звертаються практично, знову ж таки, до всіх депутатів біжуть, ми хочемо палити, ми хочемо сортувати. Для того, щоб у нас не було якогось «давайте паліть, давайте сортуйте», ми готуємо ось ці правила гри, які будуть відкриті для всіх. Кожна громада місцева зможе обрати, що вони хочуть, щоб їхнє сміття сортували або спалювали. І кожна з цих речей теоретично не є поганою, так? Тобто і це вирішує питання, і це вирішує питання. Але цим інвесторам потрібні гарантії на довгий строк, тобто не на 1 рік, не на 2, і навіть не на 4-5 років там каденції Верховної Ради, місцевої ради.